Вітаю, підбиваємо інформаційні підсумки доби традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде в сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Відзвітували кошти на боротьбу з коронавірусом, ремонтують об'єкти, субвенції від держави, зберегти зелений масив, хто хоче забудувати землі. Еко-акція «Прибирали територію». Ввечері у вівторок працівники СБУ провели спецоперацію. Після 21:30 у Луцьку затримали терориста, який від ранку тримав 13 заручників у автобусі. Людей звільнили. Нагадаю, підписавшись у Твіттері, як Максим Плохой, він вимагав, аби олігархи, глави судів, міністерств, прокуратури, парламенту, церков, екс-президент Петро Порошенко записали і виклали в Ютуб заяви про те, що саме вони терористи у законі. Згодом Твіттер перезупинив функціонування акаунта Максима Плохого, а в Ютуб видалив його відео. Також луцький терорист передав журналістам, що заміновано не лише автобус, але також закладено вибухівку десь у Луцьку. І його смерть не завадить вибухам. Пізніше стало відомо його справжнє ім'я – Кривош Максим Степанович. Він відсидів кілька термінів у місцях позбавлення волі, де написав книгу «Філософія злочинця», яка описує його погляди на життя. Нацполіція посилює заходи безпеки у 9 регіонах держави. Закарпаття теж у списку. Керівництво Нацполіції України прийняло рішення про посилення заходів із забезпечення публічної безпеки та порядку на території Вінницької, Житомирської, Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Рівненської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей. Про це повідомило МВС України. Поліцейські здійснюють такі превентивні заходи, як перевірка документів у підозрілих осіб та проведення поверхневого огляду, перевірка з метою виявлення вибухових пристроїв тих транспортних засобів, які за зовнішніми ознаками не використовуються власниками тривалий час. Нагадаємо, у вівторок у Луцьку правоохоронці затримали чоловіка, який від ранку утримував заручників в автобусі. Згодом він здався сам. 60 нових випадків коронавірусу за добу виявили на Закарпатті. Троє людей померли. Всього в Україні за добу підтвердили 829 нових випадків, водночас 973 хворих одужали. 16 пацієнтів померли. У Києві зафіксовано 132 нових випадків. Столиця стала антилідером за добовою статистикою. У Львівській області 124 нових хворих за добу. В Івано-Франківській діагностовано 78 нових хворих. У Харківській – 57, Рівненській – 49, Волинській та Чернівецькій – по 41 випадку. Летальні випадки серед хворих з коронавірусом зафіксовано у Чернівецькій, Закарпатській, Івано-Франківській, Рівненській, Волинській, Харківській, Одеській, Сумській та Черкаській областях. Ну і далі у продовження теми. В Україні адаптивний карантин продовжили ще до 31 серпня. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні уряду. Ми бачимо, що такий підхід до карантинних заходів дає свої результати і дозволяє нам контролювати рівень захворюваності на коронавірус в Україні. Тому і надалі будемо продовжувати такі підходи для контролю рівня захворюваності та недопущення перевантажень системи охорони здоров'я, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ну, а вівторок на Закарпатті відбулося засідання регіональної комісії ТЕБ та НС. Головні рішення, які були прийняті, дозволили роботу басейнів та спа-центрів, також рух громадського транспорту у вихідні дні. Протягом останнього тижня ситуація трошки поліпшилась, зменшилась кількість захворюваних. В порівнянні з попередніми тижнями на 26% зменшилась також кількість померлих на 43%. Збільшилась кількість одужуючих, теж не може не радувати. До прикладу, протягом останньої доби захворіло 60 випадків, це підтверджено ПЛР-тестами, одужало 67. Це теж позитивна динаміка. Крім того, рівень інцидентності, тобто рівень кількості захворюваних на 100 тисяч населення, він теж стабільний і по окремих районах він навіть позитивний. Було дозволена робота басейнів та спазон за умови обов'язкової знезараження хлормісними засобами та іншими дезінфікуючими засобами, які дозволяють безпечно функціонувати цим закладам. Крім того, була дозволена робота автотранспорту на вихідні дні та міжобласного сполучення. Це теж буде, в принципі, позитивним моментом у розвитку туристичної галузі Закарпатського краю. На даний момент відповідаємо лише одному критерію – це по завантаженості ліжок. Їх у нас дійсно на даний момент 72%, а за всіми іншими показниками у нас ситуація нормалізувалась. Піднімалось питання про роботу садочків, але на даний момент чинним законодавством визначено, що роботу дитячих садочків, дошкільних навчальних закладів, а також дитячу
санаторіїв, таборів для оздоровлення приймається на рівні Кабінету міністрів. Чорногорія заборонила в'їзд туристам з України, що подорожують автомобілем. Починаючи з 22 липня, в'їзд на територію Чорногорії для мешканців України та Білорусі можливий лише у разі їх прибуття авіаційним транспортом. Про це йдеться у рішенні уряду Чорногорії. Без обмежень у Чорногорію можуть в'їжджати мешканці країн зеленого списку, мешканці країн жовтого списку або ті, хто перебував в них протягом останніх 15 днів, можуть потрапити до Чорногорії за наявності негативного ПЛР-тесту, не давнішого за 72 години. На що пішли понад 150 мільйонів гривень, які виділили депутати Закарпатської обласної ради з обласного бюджету для боротьби з коронавірусною інфекцією у краї? Це питання піднімали на останньому засіданні 16 липня. Відповідальні особи відзвітували про освоєння ковідних коштів, озвучили проблемні моменти, а також завдання, що стоять перед медичними закладами та краянами на шляху подолання епідемії. Детальніше про це вже за мить. 153 мільйони гривень з обласного бюджету акумульовано з різних галузей і направлено на найнагальнішу на сьогодні потребу – боротьбу з коронавірусом в Закарпатті. На останній сесії обласної ради депутати заслухали звіт про використання ковідних коштів. Наразі освоєно 65 мільйонів. Депутат Мирослав Білецький просив уточнення по використанню коштів на обладнання для медичних закладів, які беруть участь у наданні допомоги і лікуванні хворих на коронавірус. На сьогодні поставлено 5 апаратів, 10 шинелів. Куди саме? Це нове закладне поддержки. 5 апаратів – це інфекційна лікарня, зокрема наука, фізіотерапія, це МКР. І яке ще лікарня лікарня лікарня. Плюс один апарат на на 38 концентраторів вкладу готові, поступили на сьогодні 35 розглянуто закладів, то ж саме перші ігри. Найбільш дискусійним на засіданні було питання розподілу коштів на апарати ШВЛ, далі пряма мова. 2 мільйона для ШВЛ. Це екстра, тобто це такий Мерседес, і, допустим, Toyota Camry. Тобто, на Toyota Camry можна завозити, правда? Ну, можна на 600-му Мерседесі завозити. Закарпатська мова вирішила, що на лежна Мерседес 6. Зараз ми не отримали 10 ШВЛів нових. І ми за ці 10 заплатили 7 мільйонів плюс-мінус. Штрафні станції вийшло 6 мільйонів 600 тисяч. Це за 10. А за 6 нам треба заплатити 12 мільйонів. І теж лише підуть в обласні лікарні. ШВЛ індивідуальний, тобто високого класу, який підставився і визнана пацієнта. Якщо цього не є, ми вбиваємо тих 60 чи 70 агреон, які ще залишилися, які ще дивують. Це перше. По-друге, обласна інфекційна лікарня, не кримінаційне відділення, не тримає апарат вищого високого класу, не було потреби, не тримає анестезіолога, який на апараті середнього класу може провести все-таки якість у ШВЛ. Це є абсолютно правильний розподіл, шановні колеги. І ми це іноді, зекономивши гроші, ми втратимо і ресурс, і так будуть життя. Сьогодні можуть зберегти життя тільки мерседеси, навіть в ШВЛ, тільки мерседеси. Такі ускладнення ми сьогодні маємо. Тому ті ШВЛ вищого ступеня, вищої категорії, які є, вони і працюють. Інші, на жаль, не працюють.
Підняли депутати питання функціонування медичних закладів другої та третьої рівні хвилі в районах Закарпаття, які вже повним ходом задіяні для обслуговування ковідних хворих. Положення постанови 331 Кабміна, який дозволив нам включати лікарні другої хвилі тільки при завантаженні палат інтенсивної терапії на 75%. Коли ми зайшли на ту таку жахливу цифру для нашого регіону, тільки після цього ми дали дозвіл рішенням регіональної комісії ТЕБ-ТНС, що ми заповнюємо другу і третю хвилю. Лікарні другої хвилі брали інфікованих і в тому числі, шановний Михайло Михайлович каже, не відправляли їх з низькою сатурацією до першої хвилі, не законтрактувавши пакет з НСЗУ. Олексій Петров запевнив, працюють на випередження. Вже готуються до найгіршого сценарію. Другої хвилі росту захворюваності на коронавірус в Закарпатті, каже, резерву коштів вистачить для забезпечення необхідним усіх ліжкомість медзакладів Закарпаття. Днями Закарпатська ОДА звернулася до громадськості, волонтерів та меценатів краю про допомогу. Через високий ріст в області інфікування коронавірусом медзаклади другої та третьої хвилі майже на 90% заповнились пацієнтами, а кисневих концентраторів для їх лікування бракує. За лічені дні благодійники відгукнулися і закупили для лікування установ вкрай необхідне обладнання. Лікувальні заклади другої та третьої хвилі Закарпаття отримали 19 кисневих концентраторів від норвезьких благодійників. Днями вода звернулася до волонтерів та меценатів з проханням допомогти у закупівлі цього обладнання. Оперативно відреагували на потребу представники проєкту «Мерсі Фарм» – соціального бізнесу, прибутки від якого скеровані на благодійність. «Мерсі Фарм» – це підприємство, створене у співпраці Закарпатського обласного благодійного фонду «Дім милосердя» з норвезькими донорами. Побачили про те, що є така потреба в лікарнях другої та третьої хвилі. І наші донори на місці дуже швидко зреагували, і тому ми змогли придбати ці 19 концентраторів 10-літрових. А вам кожному хай Бог поможе, нелегкий час тепер, але що в наших силах будемо і надалі продовжувати робити, щоб хоч трошки підставити плече. І дуже приємно, що сьогодні так оперативно відкликнули саме на нашу пропозицію. У нас сталося питання на сесії обласної ради, що ми самі за свої кошти не покупаємо. Ще раз хочу принагідно всім довести, що у нас є кошти, але ця система державного контролю і фінансування кишмашейства, вона настільки сьогодні ускладнена, завантажена всіма контролями, всім документообігом, тому ми без таких жестів соціальних, волонтерських сьогодні обійтись не можемо через велику потребу, негайну, кричущу потребу концентратора. Концентратори кисню, які сьогодні так необхідні, така нагальна у нас потреба їх через те, що протокол лікування змінився. І ми сьогодні відходимо від ШВЛів, використовуються ШВЛи тільки вищої категорії, так званої розумні, або концентратори, які насправді сьогодні більше спасають життя, ніж ШВЛи. Ми звернулись до людей небайдужих. І, на щастя, буквально на другий день ми отримали пропозицію від компанії «Мерсі Фарм». За аналізами Закарпатської ОДА, лікарням другої та третьої хвилі загалом необхідні 64 концентратори. Тож левову частку закриває «Мерсі Фарм». Всього від благодійників в районі медзаклади отримують 19 кисневих концентраторів, 11 з яких розвезли по лікарнях напередодні. То наші донори, норвежці, вони дуже оперативно зреагували. Буквально протягом кількох днів ми вже маємо першу партію, це 11 концентраторів, вони вже поступили. Сьогодні вони вже були розподілені і вже відправлені на районні лікарні по всій області. 10 районних лікарень змогли отримати. І друга партія буквально протягом двох днів вона поступить. Подарунок вкрай необхідний, вкрай цінний, тому що в нашій лікарні, ми віддалений район, в нашій лікарні на даний момент лікується приблизно 35 чоловік хворих на COVID-19. Концентратор кисневий дуже потрібний, тому що для 8-10 чоловік користуються ним. Дуже цінний подарунок, тому що ці концентратори реально спасають життя людей. І при наявності, чим більше наявності концентратору, тим більше людей може отримати адекватну медичну допомогу, що є на даний час дуже навчас і дуже-дуже суттєво покращення медичної допомоги. Ви знаєте, концентратори додасть дорогі удовольствия, а на даний час без них неможливо. Ми вдячні, нам приємно. Хотіло б, щоб частіше були такі допомоги благодійними організаціями.
Тож лікарі і представники влади сподіваються, отримані кисневі концентратори сприятимуть швидкому одужанню якнайбільшої кількості пацієнтів і сподіваються на подальшу підтримку небайдужих однодумців і добродіїв. У Мукачівській ЦРЛ зараз комунальне некомерційне підприємство Святого Мартина закривають гінекологічне відділення. Крайній термін роботи – 25 серпня. Про те, що гінекологію закривають, є відповідний наказ номер 84 від 12 червня 2020 року про зміни в структурі КНП. У наказі йдеться про закриття гінекології шляхом злиття з хірургічним відділенням. Медпрацівників відділення вже повідомили про скорочення і вони підписали попередження про звільнення з посад. Окрім того, медикам чітко довели до відома про заборону розголошення інформації за межами лікарні. В іншому випадку – відповідальність. Як стало нам відомо з власних джерел, вже відомо, куди направлятимуть хворих жінок – у онкологію гнійну та так звану чисту хірургію. До слова, вже після утворення Мукачівської ОТГ кількість її жіночого населення сягатиме 120 тисяч. Де мають лікуватися жінки – питання відкрите. До слова, порівняно до загальноукраїнських показників, у Закарпатті у 4 рази більше загроз вагітностей, як скрізь по Україні. Чи доцільна така оптимізація Мукачівській лікарні, коли скорочують півставки завідуючого, півставки головної медсестри та півставки сестри-хазяйки – питання відкрите. Ну а що буде з приміщенням гінекологічного відділення, нещодавно відремонтованого за кошти міста? Його просто законсервують, як вже зробили це з урологічним корпусом. І тут ще одне питання, чи не продадуть його потім за безцінь. До слова, гінекологія чи не єдине з відділень, яке, згідно з тарифом НСЗУ, заробляло на себе до 4 мільйонів на рік. Про розвиток подій у наступних випусках новин. Нещодавно на звернення народного депутата України Василя Петьовки уряд виділив 4 мільйони гривень на розвиток соціальної сфери населених пунктів Рахівщини. Загалом кошти спрямовують на 8 проєктів, серед них капітальний ремонт дороги у селищі Великі Бочків та тротуарів у Рахові. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. 4 мільйони гривень отримає Рахівщина на розвиток соціальної сфери населених пунктів, і 900 тисяч з них спрямують на капітальний ремонт дороги в селищі Великі Бочків. На жаль, в місцевому бюджеті в нас немає достатньо коштів, щоб можна було собі за рахунок власних коштів дозволити такий ремонт капітальний. Ці кошти надійдуть як субвенція з державного бюджету за клопотанням народного депутата Василя Васильовича Петьовки в розмірі 900 тисяч. Відповідно, і плюс наше співфінансування з місцевого бюджету – це є 10% від загальної вартості проєктно-кошторисної. Йдеться про вулицю 8 березня, а саме ділянку від вулиці Грушевського до вулиці Волошина. Наразі дорожнє покриття тут відсутнє повністю. Даній вулиці буде проведено капітальний ремонт, за рахунок чого буде оновлено дорожнє полотно, буде простелено шар асфальтобетону, відповідно будуть відновлені кювети, пропускні елементи, такі як труби через дорогу. Ремонтні роботи планують розпочати в серпні, а от у Рахові на вулиці Шевченка реконструкція вже стартувала. Тут облаштовують тротуари. Згідно з розподілом субвенції, на це спрямують 1 432 000 гривень. Від вулиці Буркут, перекрасти вулиці Буркут до вулиці Шевченка виїзд на ринок, протяжність 700 метрів, на дві сторони тротуари. Тендер, загальна вартість була 2 300 000, тендер проведений, ми зекономили, вийшло 1 950 000. Тобто за рахунок тендеру ми зекономили біля 300 тисяч гривень. Ці роботи обіцяють завершити за 2 місяці. Додамо, що окрім об'єктів у Великому Бичкові та Рахові, субвенційні кошти мають надійти в Ясіня, Водицю та Богдан. Детальніше про заплановані ремонтні роботи у цих населених пунктах розповімо в наших наступних випусках. Ще в жовтні минулого року у Рахові розпочали масштабні ремонтні роботи з проведення водопровідних мереж. Дорожнє полотно на вулиці Шевченка довелося зняти, однак до сьогодні складову траси Мукачево-Рогатин не відновили. Причина – нестача коштів і, очевидно, небажання підрядників. На дорогу ми теж оголосили тендер. 17 липня не відбувся тендер, тому що не було учасників, бажаючих робити цю дорогу. Ми оголосили повторно тендер. Я думаю, що відберемо учасника, якщо не буде, буде прямий договір. На відновлення потрібен не 1 мільйон гривень, а оскільки в місті немає такої суми, аби відразу спрямувати на один об'єкт, вирішили роботи виконувати частково. Якісь кошти вже виділися з міського бюджету на цю дорогу, обіцяли нам допомогти у фінансуванні. Дуже сподіваємося, що цього року ми виконаємо весь розпит робіт. В селищі Буштино вантажівка з'їхала з дороги на інший бік проїжджої частини, яка була перекрита через ремонтні роботи. Як повідомили наші журналісти, з місця події у Дія стався напад епілепсії. Усі подробиці дивіться згодом.
Смертельна ДТП трапилась на Мукачівщині. Водій ВАЗу збив людину та втік. Аварія сталася 21 липня близько 22 години в селищі Чинадєєво по вулиці Санаторній. Як повідомили в головному управлінні Нацполіції Закарпаття, прибувши на місце, правоохоронці побачили тіло потерпілого пішохода. Попередньо стало відомо, що водій ВАЗу 2170 збив людину та втік з місця аварії, залишивши частину бамперу. Згодом водія таки знайшли. Він переховувався у селі Синяк. На його автівці було виявлено характерні для ДТП ушкодження. В Ужгороді двоє неповнолітніх викрали з будинку 3 тисячі доларів, 1000 євро та ювелірні вироби. Подія трапилась у період часу з 11 до 14 години. Про це повідомили господарі будинку. Після проведення оперативно-розшукових заходів, перевірки відео з камер зовнішнього нагляду причетних до злочину поліцейські встановили. Ними виявилось двоє неповнолітніх ужгородців віком 12 та 13 років. Попередньо з'ясували, що хлопці через вікно проникли до першого поверху будинку, викрали цінності та втекли. Неповнолітні, які, ймовірно, причетні до злочину, разом з їхніми законними представниками доставили до відділку поліції. Частину викраденого, 800 євро та два ланцюжки від них вилучили, а за фактом злочину слідчі Ужгорода розпочали кримінальне провадження. На Рахівщині п'яний мотоцикліст, тікаючи від поліцейських, врізався у паркан. Працівники патрульної поліції помітили під час патрулювання в селищі Великі Бичків чоловіка, який їхав на мотоциклі без захисного шолома. Мотоцикліста вирішили зупинити, однак той проігнорував законну вимогу правоохоронців і став тікати. Поліцейські не наздоганяли втікача, обмежились звуковим сигналом службового автомобіля та проблисковим маячком з вимогою зупинитись. Однак порушник раптово збільшив швидкість руху та, проїхавши приблизно 150 метрів, не впорався з керуванням та на перехресті вулиць 8 березня Шевченка в'їхав у паркан. На щастя, внаслідок падіння з мотоцикла чоловік відбувся незначними тілесними ушкодженнями. Правопорушником виявився 48-річний житель Великого Бичкова. Як встановила експертиза, він перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Незадоволені розподілом. В Ужгороді лісовий масив у кілька гектарів позаду багатоповерхівок аж до території аеропорту хочуть забудувати. Міська рада вже роздала земельні ділянки, та люди з цим рішенням не згідні, вони хочуть зберегти зелену зону. Окрім того, вважають такий розподіл наділів незаконним. Чи мають на це підстави, дізнавалась моя колега. Ось цього лісу позаду паркана будинків 173А і 173Б на вулиці Собранецькій в Ужгороді може незабаром і не бути. Тут заплановане будівництво цілого кварталу аж до аеропорту. Мешканці б'ють на сполох проти забудови за збереження зеленої зони. Обирали місце для проживання через оцей вид. Тобто ліс красивий, така незаймана природа. І у даних реаліях можна спостерігати, як влада і люди з грошима хочуть просто застроїти, вирізати весь ліс і нічого не залишиться. От. Я категорично проти цього, тому що з часом не залишиться взагалі ніяких зелених зон. Ці ділянки приватизовані незаконним шляхом і видавати дозвіл на приватизацію по них взагалі не мали права. Тому яким чином вони хочуть будувати тут? А по плану, згідно того, котрий їх на їхньому сайті, тут йде багатоквартирний будинок, раз перша лінія, і потім ще друга лінія 5 котеджів. Тобто лісу як такого фактично взагалі не буде. Чим вони мотивуються, нам не зрозуміло, і озвучити це питання нам ніхто не може толком, а рішення відповідно на сайті відсутні. Тутешні кажуть, ліс часто підпалювали, починаючи з 2019-го. Слова підтвердили на фото, кажуть, викликали поліцію та рятувальників за цими фактами. Написали звернення до прокуратури Закарпаття за підписом понад 30 сімей двох будинків. Зараз там ліс. От для того, щоб того лісу там не було і було можливість там розмістити що-небудь, хоча і це не передбачено законом, не передбачено генпланом, все одно їм було б легше це зробити, якби там не було лісу. От, нема лісу, нема проблеми. Це, видно, цілеспрямована робота, щоб підготувати такий ґрунт для майбутньої забудови. Напевно, розуміють, що якщо прийдуть і зразу одномоментно зріжуть там всі сотні дерев, це буде резонанс дуже великий для міста, і от вони так непомітно хочуть зацікавлені особи випалювати цей ліс. Тутешні обурені, детальний план цієї території, який деталізує існуючий генплан, на їх думку, дозволяє розміщати тут житлові багатоквартирні будинки. Тут йде охоронна зона лісу,
І фактично лісівники висловили свою ноту протесту, і міська рада мала прийняти ці зауваження до уваги. І відповідно розробити детальний план, уже відкоригований, з врахуванням цього протесту. Але міська рада, представники їхні кажуть, що сайт зараз не має технічної можливості виставити це рішення, а 23-го вже, по суті, буде прийняття рішення по даному питанню. Ми такі ознайомитися і не можемо. Є вже детальний план території, узгоджений, але якось неправомірно узгоджений, тому що він не був розміщений на сайті міської ради. Громадські слухання, ну, про них ніхто не чув, не бачив, які там, як вони були, як відбувалися. Навіть останні громадські слухання, які тепер відбувалися, вони теж були незаконні, тому що там ці генплани, які на них, не генплани, а детальні плани території, які на них розглядалися, вони не були розміщені на сайті, з ними не можна було знайомитися, вони не були належним чином оприлюднені. Дивним чином міняється і генеральний план міста, який дає можливості тепер, виходить, забудовувати ці землі. Це неправильно, не можна такі зміни робити. Я буду і на сесії піднімати це питання. І ширшу проблему це показує. Всі рішення, які приймає міськрада, якщо б це вона щиро турбувалася про людей, і це було в інтересах людей, міськрада, навпаки, була б зацікавлена залучати ужгородців до обговорення, щоб всі про це знали, щоб їхні якісь поради, пропозиції враховувати. А тут ми бачимо, що важливі для міста рішення приймаються так тихо, непомітно. Люди хочуть надати проблемі розголосу, бояться, аби не було запізно. Підстави бити тривогу у них є, тому що бачимо ліс, який знаходиться між вулицею Собранецькою і аеропортом. Фактично, значна його частина опинився у приватній власності, і він під загрозою знищення. Це, звичайно, допустити не можна. В території міста не так багато лісів є, і краще їх зберігати, тому що повирубувати ліси, щоб забудувати, ну, це недалекоглядно і не в інтересах мешканців міста загалом всіх. Міська рада і архітектура не видавали ніякі дозвільні документи по даних ділянках. Якщо є порушення щодо виділення земельних ділянок, я би просив подати в суд, якщо є такі бачення сусідів. У міській раді також прокоментували відносно громадських обговорень, на яких розглядався детальний план території по Собранецькій. Коли ми його затверджували, були внесені зміни в той детальний план в зв'язку з тим, що містобудівна рада сказала, направили ми документи до лісгоспу для того, щоб вони надали свої бачення або обмеження по забудові даної території. Ми ці всі питання винесли, занесли в детальний план. Просто на даний момент зараз ми надамо всі матеріали, бо ми обговорювали це в четвер. Ми додамо до кінця тижня всі її матеріали, бо був офіційний запит. Мешканці двох будинків і далі відстоюватимуть позицію збереження лісу, планують озвучити її на сесії міської ради 23 липня. Потяг Ужгород-Лисичанськ курсуватиме раз у три дні, про це повідомляє «Укрзалізниця». Квітки вже можна придбати на офіційному сайті компанії і в залізничних касах. «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків на поїзди далекого прямування в Трускавець, Ужгород, Одесу та Львів. Згідно з повідомленням, потяг Ужгород-Лисичанськ курсуватиме раз у три дні з 24 липня. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про встановлення безвізового режиму для громадян Австралії, Нової Зеландії, Королівства Бахрейн, держави Кувейт, Султанату Оман, Королівства Саудівська Аравія, якщо термін їх перебування в Україні не перевищуватиме 90 днів протягом 180 днів. Відповідний документ оприлюднено на сайті глави держави. Також своїм указом Зеленський доручив Кабінету міністрів України вжити заходів, що випливають із документу. В яких горах ви хочете, щоб гуляли ваші діти? В зелених карпатських чи в горах зі сміття? Саме такий лейтмотив для роздумів став основою для проведення акції з боротьби зі стихійними сміттєзвалищами, яку започаткував голова Закарпатської ОДА Олексій Петров. Так, нещодавно разом з депутатами різних рівнів та працівниками ДСНС така екоакція пройшла на околицях міста Хуст. Як це було, дивіться у сюжеті моїх колег з РТК Хуст. Проблема твердих побутових відходів за останні десятиріччя набула катастрофічних масштабів для нашого краю. Стихійні сміттєзвалища заполонили чи не кожен населений пункт Закарпаття. А щодо лісових масивів чи річок – це взагалі без коментарів. Сьогодні безвідповідальністю суспільство закладає екологічну бомбу для майбутніх поколінь. З цим потрібно щось робити. Локально вирішити проблему сміття майже неможливо. Відводити нові полігони, захоронювати відходи у котловани чи навіть сподіватись на тотальне сортування – це утопія.
Вихід лише один – системне створення умов для переробки та утилізації твердих побутових відходів. Питання з несанкціонованими сміттєзвалищами, взагалі з системою так званих полігонів твердих побутових відходів і стратегії поводження з відходами. Багато сказано, багато прийнято стратегій, планів, переможних реляцій. А сьогодні ми стоїмо на місці, ми бачимо, що нові-нові вершини разом з Карпатськими горами у нас виростають, але вершини сміття, на жаль, це вже стало візитівкою Закарпаття. І, на превеликий жаль, ця проблема вийшла вже на міжнародний рівень, якщо ви знаєте, що президент Угорщини навіть поскаржився Володимиру Зеленському, нашому президенту, про те, що Україна засмічує Угорщину, створює проблеми екосистеми нашої сусідньої України. Саме для пропагування актуальності боротьби з цією проблематикою голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олексій Петров започаткував акцію з боротьби зі стихійними сміттєзвалищами. Так, разом з обласними депутатами Мирославом Білецьким і Василем Губалем, а також депутатським активом Хустської районної ради та працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій, Олексій Петров взяв участь у прибиранні саме такого стихійного сміттєзвалища на околицях міста Хуст в районі колишнього сельного заводу і об'їзної дороги. Хочемо таким чином вплинути на людей, на наших краян, для того, щоб довести, що є нова культура, або вона має бути культурою поводження з відходами, що сміття – це є, ну, звичайно, видаткова частина нашого сімейного бюджету, як це прийнято у всьому цивілізованому світі, і ми маємо з цим жити, ми маємо планувати, сортувати сміття, нести відповідальність, і санкції відповідні, в тому числі штрафні, за те, що ми, скажімо, викидуємо або не виконуємо норми закону. Це як частина. Крім того, ще достатньо багато у нас соціальних моментів, пов'язаних з роликами, з фільмами, будемо показувати на місцевому телебаченні через засоби масової інформації, доводити, що новітні сучасні технології, які діють в Європі, вони існують, вони ефективні, удосконалені. Зовсім інші державні будівельні норми, які дозволяють будувати такі чисті технології спалювання навіть вблизь соціальних об'єктів, шкіл і дитячих садочків. І це нормально, з цим живуть, і немає такого забруднення повітря і довкілля, ну, як про це ми дуже багато тут чули від псевдоактивістів, які про це кажуть. Це надзвичайно болюча проблема в Закарпатті – сміття. Мало земелля, в нас гори, річки, розташувати полігони взагалі немає де. І це питання 10 років, ну, практично, ну, стоїть на одному місці. Всі говорять, особливо під вибори, всі говорять, але ніхто нічого не робить. От одна з от таких реальних кроків, от це, що зараз зробив губернатор. Це людина прийшла і показала, давайте так. І коли ти починаєш це обирати, коли ти починаєш з цим працювати, ти починаєш думати, що так, але завтра сюди хтось прийде, якщо сюди знову хтось висаде, давайте тоді подумаємо, щоб цього не було. І починаєш розуміти, що, звичайно, питання треба розв'язати, але головне питання – це сміттєпереробні, сміттєсортувальні заводи. Їх треба будувати, ніхто не хоче будувати в себе. От давай не в мене, давай у тебе. Давай. От, і це ми постійно так робимо, нічого з цього не виходить. Я давно говорив, треба визначити 4 сміттєпереробні майданчики, де можна розташувати ці заводи на всю область. Сміття можна довозити, воно рентабельне, на відстань 100 кілометрів. І ці міста треба визначати. Сама адміністрація, сама рада має займатися повністю пакетом документів, щоб інвестор не мав жодних проблем. Інвестор має отримати від нас, від влади, має отримати повністю готовий пакет документів. На, іди будуй, іди вкладай. Мало того, бери ще людей, щоб тобі допомагали будувати цей завод, дай робочі міста. От, і лише тоді можна це зробити. Інакше це, я вже бачу, я за 10 років за цим дивлюся, за 10 років це питання на контролі, не буде з того нічого. От нам треба отак рішати питання, як зараз зробили із Олексієм Геннадійовичем, що от прийшли, реально зробили і не відкладали завтра, післязавтра. День тільки починається, а почався з приємної акції. Таке прибирання околиць міста Хуст – це хороший приклад залучення громадськості до боротьби зі сміттєвою проблемою, наголошують учасники. Сьогодні перед Закарпаттям стоїть серйозний виклик. Кожен повинен для себе дати відповідь, в яких горах будуть гуляти ваші діти – в зелених карпатських чи в сміттєвих. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите.
новими тротуарами кошти на територіальний центр соціального обслуговування. Благодійна акція – допомогти тим, хто потребує. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.